Розпочалась 258-ма доба героїчного протистояння української нації російському широкомасштабному вторгненню. Як інформує Генштаб Збройних сил України у ранковому зведенні, противник намагається отримати тимчасово захоплені території, зосереджує зусилля на стримуванні дій сил оборони на окремих напрямках. Ситуація ж на Волинському напрямку наступна. На Волинському та Поліському напрямках обстановка без суттєвих змін. Республіка Білорусь і надалі підтримує збройну агресію Російської Федерації проти України, надаючи РФ інфраструктуру, територію та повітряний простір. Триває формування російсько-білоруського угрупування військ на території Республіки Білорусь. Зберігається загроза завдання противником авіаційних ударів з застосуванням ударних безпілотних літальних засобів з території та повітряного простору цієї країни.